наступного року у Ватикані відбудеться папський синод, присвячений проблемі молоді. І синод буде проходити під таким гаслом «Молодь, віра і розпізнання покликання». Мабуть, вказується на три основні такі компоненти, які будуть порушені в часі того синоду. І виникає питання, а якою б хотіла бачити церкву наша молодь? З таким питанням ми звернулися рівно ж до молодих львів'ян. І ось, що відповідь ми почули. Щоб більше людей ходило до церкви. Ну, бо зараз дуже мало, насправді, людей ходить до церкви. Мені здається, що більшість людей навіть не задумується над тим, що це так важливо. Ну, потрібно це донести якось до людей. Я вважаю, що її не треба міняти. Вона і так є нормальна. Тобто, яка вона є, нехай лишається і не міняється. Тобто, це залежить від людини, яка в неї віра. Церква, напевно, має трошки змінюватися з часом. Чесно кажучи, її вже не змінити, це раз, а друге, ну, церква не має бути для того, щоб туди прийти. Тобто, якщо людина вірить в щось, ну окей, нехай вірить, але цей популізм – це не то. Я так зрозуміла, що в кожній церкві по-інакшому це все залежить від священника. Багато в чому. Є священники, що стараються, деякі вже просто, може, старіші, вони не мають сили. Молоді також стараються, до чогось прагнуть. Отож, ми почули відповіді молодих жителів нашого міста, молодих львів'ян, на тему, якою вони хотіли бачити церквою. Почули те, що почули, найбільше цікавої відповіді, що церкві нічого не треба міняти. І так, вона є такою, якою є, вона є нормальною. Очевидно, що навчання церкви, навчання Христове є незмінне, проте кожний час і місце вимагає адекватної відповіді на ці питання. Дануся, на вашу думку, церкву треба щось змінювати сучасно? Не треба, ваша думка? Провокативне питання. Я думаю, що треба змінювати. А якщо так, то що саме? Мені сподобалася насправді відповідь одного з опитуваних. Він сказав, що, чесно кажучи, її вже не змінити. Це так дуже гарно, як про рідну маму, так? Що її можна, і дійсно, її неможливо змінити, її можна тільки любити, так? І можна змінити якийсь свій підхід до неї. Це також правда, якщо ми переведемо це на нашу цю розмову про церкву і про молодь. Що можна міняти? Можна більше спілкуватися. Це є зараз більше якби заклик до священників, так, загалом до церкви. Наша церква дуже потребує способів комунікації, нових способів комунікації з парафіянами, з молоді особливо. А де в церкві чи поза церквою? І там, і там. Тобто це можуть бути насправді дуже різні способи. От дивіться, молода людина приходить до церкви, ну, припустимо, вона не ходить до церкви кожної неділі, так? От вона просто прийшла в якусь неділю, чи просто навіть зайшла до церкви. Перше, що вона бачить, це якісь зовнішні речі, так? На проповіді, на літургії вона чує, як священик звертається до людей. І в неї природно теж, напевно, є якісь питання, чомусь вона зайшла до церкви. Якщо це не характерне щось для неї, так, то, як правило, люди до церкви звертаються в стані особливої потреби, коли, наприклад, якесь горе трапилось, так, або коли вони дуже розгублено почуваються, коли вони справді потребують великої підтримки. Вони, особливо молоді люди, так, мають мати кому звернути це запитання, так, чи якусь свою тривогу. Дуже багато питань викликають повсякденні, буденні речі, робочі речі, так? Ти не знаєш, як правильно повестися. Щось тобі всередині гриза і не дозволяє просто так залишити ситуацію, так? Ти чуєш якісь, ну, брутальні слова, кинуті просто так. З тобою повелися так, якби тобі не хотіли, щоб з тобою поводилися, так? Тебе не розуміють, ти сам зробив щось таке, чого сам собі вибачити не можеш. Дуже багато таких питань просто тероризують твою голову, так? І от вони приходять, ми приходимо до церкви, так? З тим, щоб мати можливість це якось в собі виправити, так? До когось звернути наше запитання. І важливо, щоб от в церкві, як в певній будівлі, так? В певній спільноті було чітко зрозуміло, як ти це можеш зробити, так?
От коли ми з вами спілкуємося, Оті, ви мені задаєте питання, ви, напевно, очікуєте, що я вам дам відповідь на нього, правда? Якщо б ви просто говорили, а я тут сиділа поруч, мені би було дивно, для чого ви мене запросили, так? Так. В церкві, як би там не було, хоч нам би хотілося, щоб це був дім спільний для всіх християн, так? Кожна віруюча людина може прийти туди і відчути себе вдома. Разом з цим священик, як упорядник, так? Парох, він певним чином адмініструє, управляє цією будівлею, цією спільнотою, якщо там є.